Стильний та потужний дорожній фен Panasonic. 2000 Вт, 3 температурних режими. Фен легкий та ергономічний. Його зручно тримати у руці та зручно брати з собою, тому що ручка складана. З функцією іонізації, захистом від перегріву, петельку для підвішування та шарнірним кріпленням шнура. Його довжина 1,8 метри. У комплекті вузька насадка-концентратор для створення спрямованого потоку повітря.